Правоохоронці виявили банду, що ввозила в Україну заборонені лікарські засоби, що містять у своєму складі наркотичну речовину. Збували їх через власний інтернет-магазин. Такий бізнес приносив фігурантам мільйон гривень прибутку щомісяця. Встановлено, що до складу угруповання входило 7 осіб. Організував незаконний бізнес 39-річний уродженець Донеччини. Фігуранти налагодили канал постачання заборонених лікарських засобів із Республіки Польща до України. Вони перевозили їх через кордон автомобілями, приховуючи під обшивкою. Їх клієнтська база становила 1500 осіб. Загалом під час 33 одночасних обшуків, які проводилися у помешканнях та автівках фігурантів на території Київської, Волинської, Одеської та Донецької областей, виявлено понад 47 тисяч пігулок заборонених лікарських засобів. Гроші в національній та іноземній валюті, мобільні телефони, сім-карти, автомобілі та чорнові записи. Вартість вилученого за цінами чорного ринку складає понад мільйон гривень. За скоєне учасникам загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.